Перетин вулиць Юності та Мирної. На перехресті купа людей. Місцеві жителі вийшли шукати відповідь на своє питання. Коли у будинках з'явиться світло? Кажуть, що без електроенергії сидять вже цілий день. І ніхто не може пояснити, у чому справа та коли це скінчиться. Дехто вийшов на пікет з маленькими дітьми. Люди скаржаться, через відсутність електроенергії почала псуватись техніка і продукти. У районі залишились працювати лише декілька магазинів. Це ті, котрі мають власні генератори. Продукти пропадають, звісно, що холодильники. От морозильна камера, що тримається, холодильник вже розкрили, вже він безполезний, ящик. На зустрічі з мешканцями приїхав голова Шевченківської райадміністрації. Пояснив, на мережі сталася аварія. Роботи ведуться, але світла до ранку не буде. Наступає нічне час. В нічне час, згідно требувань і правил, не можна працювати на сітях определеної мощності, високих. Але люди чекати до ранку не готові. Ближче до ночі вийшли на трасу Харків-Сімферополь і там теж заблокували дорогу. На місце виїхали патрульні. Зараз здійснюється перевірка за фактом перекриття дороги. Рух мітингувальники звільнили близько першої ночі. Вже наступного дня в обленерго пояснили, світло зникло з будинків через пошкодження кабелю. Аби знайти місце аварії, залучили декілька бригад тестувальників, бо мережа лежить глибоко під землею. Попередній огляд місця пошкодження свідчить, що найімовірнішою причиною виходу із ладу кабельної лінії є втручання сторонніх осіб, які у тому місці проводили земляні роботи. На усунення пошкодження одразу була направлена оперативно-виїзна бригада запорізьких міських електромереж у супроводі пересувної електролабораторії. Повністю відновити енергопостачання вдалося вже об 11 годині 1 червня. Працівники «Запоріжжяобленерго» регулярно проводять інструктажі та бесіди з населенням, аби уникнути таких конфліктів. Нагадують, у місцях пролягання кабельних ліній заборонене будь-яке втручання без дозволу енергетиків. Вікторія Біла, Володимир Кіт, Ірина Хомуцька, телеканал Z.